Хмельничанин Владислав Конюков, який днями відзначив свій 7-й день народження, народився абсолютно здоровим. У цьому запевняє його мама Олена. Ще у пологовому будинку дитині зробили 2 щеплення – БЦЖ і від гепатиту. У місячному віці довелося звертатися до лікарів, чомусь затягнулася звичайна жовтяниця. Неврологічні ж проблеми мати виявила пізніше. 4,5 місяця дитина не почала перевертати животика на спинку і навпаки. Тобто був тільки переворот на бочок. Потім 6 місяців дитина сама не сіла, хоча він сидів так за ручку, він доволі таки добре сидів, але сам не зміг сісти. От. Ну, вже тоді якби ми почали бити тривогу, і у Львів ми поїхали, кругом ми були. Ну, і, звісно, вже до року дитина і не пішла. Коли Владику виповнилося 1 рік і 10 місяців, лікарям вдалося встановити діагноз – спастичний тетрапорез та гіперкінетичний синдром. Останній складний медичний термін визначає теперішнього головного ворога дитини – так звані гіперкінези або хаотичні рухи, які не дають хлопчику ані лікуватися, ані розвиватися. Ці рухи не повторюються, вони різноманітні. Тут він може рукою, ногою, тулубом, мімічні м'язи. Пробувала мама давати ліки медикаментозно це зупинити. Немає позитиву від цього. І знову ж таки, щоб нормально вести життя і ту реабілітацію, яка і подалі повинна тривати, то ці надмірні рухи, вони просто надзвичайно заважають. Прогресування гіперкінезів я побачила останніх півроку. Я побачила, що вони дійсно прогресують. Дитині не то, що важко, днем, звісно, набагато легше, але і вночі поспати дитині, навіть це боляче, це проблема. Да. І він, і я, хоча він спить, але його вивертає, розумієте? Його вивертає, викручує, доволі таки сильно викручує, що навіть може вскрикнути від болі. Через постійні хаотичні рухи тіла Владик не може тримати чашку чи ложку, сидіти або ходити. Мама каже, останнім часом гіперкінези впливають навіть на мову. Це при тому, що інтелектуально хлопчик не відстає від своїх ровесників. Численні генетичні дослідження та обстеження головного мозку результатів не дали. І дотепер лікарі не знають причини розвитку хвороби. І все-таки рідні не втомлюються боротися за здоров'я Владислава. Мама добросовісно і сумлінно лікується. Вона була декілька разів на реабілітаційному лікуванні. Є такий потужний реабілітаційний центр в Трускавці і є філіал у Львові, називається «Еліта». Там лікуються діти меншого віку. От мама 2 рази була в «Еліті» і за 2015 рік вона була 3 рази в Трускавці. Дитина була оперована в Вінниці, приїжджали з Казані спеціалісти, лазером робляться насічки і тонус м'язів знижується. У пошуках панацеї для власної дитини Олена знайшла клініку в Ізраїлі. Тамтешні лікарі запевнили, Владику допоможуть. Проте для цього потрібне дороге обстеження хлопчика у Тель-Авіві. Я вислала їм всю медичну документацію, я вислала відео з цими гіперкінезами. Нам відповіли, що так, случай нелегкий, дитину треба обстежити. Обстеження буде коштувати в районі 8 тисяч доларів. Сума у 8 тисяч доларів для родини Конюкових нині непідйомна. 3 роки тому родина втратила батька Владислава. Жінки ж роблять усе можливе, аби поставити дитину на ноги. Масажний стіл, батут, шведська стінка, фізіобол і боксерська груша. Дорогі, але необхідні засоби у подоланні хвороби. Постійні фізичні вправи, реабілітація у санаторіях і безкінечні обстеження. Конюкові не здаються, тому просять усіх небайдужих допомогти грошима. Номер картки Приватбанку, яка належить мамі Владислава Олені Конюковій, 51 68 75 72 48 46 26 67. Хвороба прогресує, і лікар-невролог Олександр Томчук запевняє, другої такої дитини немає не лише на Хмельниччині, а й в усій Україні. Проте усі разом українці здатні подарувати 7-річному Владиславу шанс на одужання. Анна Михайловська, Іван Мовчан, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.